Дві срібні та одну бронзову медалі привезли додому дніпровські стрільці з відкритого міжнародного турніру, який проходив у Польщі. Срібло здобули Поліна Колеснікова і Вероніка Скоріна, а бронза дісталася Денису Кушнірову. Цьогоріч традиційні престижні змагання зібрали 200 учасників із 12 країн світу – від Японії до Ізраїлю. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. 23-річна майстерка спорту міжнародного класу Поліна Колеснікова у піднесеному настрої розпочинає тренування у стінах рідної спортшколи. Із скриньки вона дістає пістолет і готується до пострілу. Пістолет марки «Штеєр» нової моделі з електронним спуском і рукояткою з горіху. Він зроблений за індивідуальним замовленням, зізнається спортсменка. Якщо спортсмен хоче підігнати під себе рукоятку, зробити її по своїм особливим міркам, то це має бути робота спільна з майстером. Примірки, звісно, щоденні, мабуть, ежечасові. Ось вона надіває спеціальні окуляри, витримує паузу, прицілюється і влучає в ціль. За одне тренування спортсменка робить від 60 до 100 пострілів. Влучність на електронній мішені. Особистий рекорд Поліни – 580 очок із 600. Майстерність дозволила дівчині завоювати срібну медаль на престижному міжнародному турнірі у Польщі. Очень сложная была поездка, нам пришлось сдавать тесты в ускоренном ритме. Мы очень переживали, что на границе нас не пустят, но в итоге все было хорошо. Я заняла там 2-е место, чуть-чуть не хватило до 1-го, но в целом выступила хорошо, я довольна собой. А це одягає тренувальний костюм чоловік Поліни, також майстер спорту міжнародного класу Андрій Колесніков. Його спеціалізація – стрільба із гвинтівки. 200 днів на рік спортивне подружжя на колесах, тренувальні збори, змагання по всьому світові. Нарешті вдома з'явився час перевести дух. Вона сформувавшийся спортсмен, вона сама все знає, все розуміє. Моя задача лише в потрібний момент підтримати її і правильно настроїти на майбутній старт. Спокій, витримка, відточена техніка і сильний характер – складові успіху в кульовій стрільбі. Але насамперед на першому місці стоїть психологія, діляться секретами спортсмени. Якщо розглядати на більш високому рівні, то краще психологія, тому що техніка є у кожного. Кожен може досягти того рівня, який дозволяє йому добре потрапити, але не кожен може справитися зі своєю головою. Директорка спортивної школи Надія Пущенко згадує, як навчала азам стрільби цих спортсменів. Зараз пишається своїми зірковими вихованцями. Створити спортивну зірку – це збіг певних обставин, стверджує наставниця. Талант, трудолюбие, целеустремленность, мечта – все должно сложиться, і тоді, як виходить. Плюс ще технічні можливості, тому що стрільковий спорт – це технічний вид спорту, і, звісно, треба хороше оружие мати, хороші боєприпаси, ну і желання тренуватися. Тепер усі надії дніпровські стрільці покладають на наступний 2021 рік. Вже у січні відбудеться чемпіонат України, а наприкінці лютого вони поїдуть до Фінляндії на чемпіонат Європи. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».